egy szám, amivel bemerült a Mikulás. Akkor ment az alsó esélyes. Угорська реформатська служба допомоги доправила до Закарпаття 150 іменних різдвяних подарунків від вихованців садочків Веспремської області Угорщини. Подарунки будуть передані до 5 освітньо-виховних закладів у нашій області. Першими подарунки отримали учні ДНЗЕ у Бадалові, де представників реформатської служби допомоги зустріли невеличкою святковою виставою. Я дуже хвалюся за те, що ідем, коли гюйтеш мекірлетті куйра, акор... Я вдячний Богу за те, що коли ми цього року знову оголосили збір на подарунки для закарпатських діток, то бажаючих долучитися побільшало у порівнянні з минулим роком. Мета цієї акції полягає не лише в тому, щоб тутешні та угорські заклади побудували зв'язок, але й що у кожному пакунку є тепле вітання від тієї сім'ї, яка підготувала подарунок. Я вважаю, що після того, як знову настане мир, ці зв'язки будуть розцвітати і матимуть велике значення. Ми намагаємося у цьому допомогти, тому це не типова акція, а радше служіння, яке дуже відповідає духу Різдва. Представників угорської служби допомоги зустрів єпископ Закарпатської реформатської церкви Шандор Зан Фабіан. Він наголосив, що подарунки символізують згуртованість усього угорського суспільства у підтримці Закарпаття. З Україною гейзетбено Карпатою гідкознопокбон езека. У ситуації тут, в Україні, ці візити та подарунки мають надзвичайно важливе значення. Нещодавно 4 мої брати-єпископи з Угорщини приїздили до наших священників, які потім розповіли, що сам візит та можливість поговорити мають велику цінність. Адже так вони отримують надію та сили. Ці подарунки для дітей та працівників саме завдяки тому, що вони були передані особисто, з рук в руки, стали ще більш цінними, за що ми дуже вдячні. Адже цей знак уваги робить цих гостей учасниками нашого життя у такий важкий час. Я вдячний за те, що вони з нами, що вони думають про нас. Вони готувалися, приїхали і пробули з нами не одну годину. І я вважаю, що навіть через певний час вони згадають про ці радісні миті. Угорська реформатська служба допомоги від початку війни в Україні запустила низку програм на підтримку мешканців Закарпаття. Усе це ми робимо заради того, аби тутешні люди відчули, що вони не залишилися самі в біді, підкреслив куратор реформатської служби допомоги. Не тільки у передріздвяний час, а ми прагнемо того, щоб цей зв'язок тривав і в майбутньому. За останні 2 роки це проявилося у різних аспектах, як, наприклад, у підтримці продуктами. Не секрет, що ті спільноти, які побудували зв'язок одна з одною, зможуть побудувати і довготривалі партнерські стосунки, як стосовно освітніх, так і церковних питань. Загалом ми привезли 150 подарунків, серед яких є пакуночки не лише для дітей, але й для вихователів. На подарунки для діток часто легше знайти бажаючих допомогти. А ось для співробітників цих закладів не так вже й просто. Важливо, що ми не просили партнерів про таку підтримку, а вони самі від себе вирішили зробити подарунок і для співробітників, як символ поваги до їхньої роботи та витримки. Подарункам дуже раділи й працівники садочка. Керівник закладу наголосила, що ця підтримка дуже важлива не лише для дітей, але й для їхніх батьків. Адже завдяки допомозі угорських партнерів з їх плечей хоча б частково спадає тягар буденного життя. Я вважаю, що прояв цієї єдності є дуже важливим. Ця допомога для нас та для батьків у ці важкі часи. Адже, на жаль, не кожен може дати своїй дитині те, чого вона хоче на Різдво. Діти отримали іменні подарунки, які формувалися відповідно до запиту, тобто за їхніми бажаннями, які вони написали у листі. Діти дуже раді, адже вони отримали те, про що мріяли. Ми дуже вдячні нашим партнерам, що вони і цього року завітали до нас та подарували радість дітлахам. Після візиту до Бадалівського садочку представники реформатської служби допомоги навідуються також і до інших освітньо-виховних закладів, як, наприклад, до села Гут, Тиса, Актелек та до міста Свалява, та подарують радість тамтешнім дітлахам.